Вітаю до вашої уваги найцікавіші новини спорту. Напередодні в чемпіонаті України з футболу розпочався 24-й тур. Поєдинок відкриття між Волинню та Олександрією закінчився без голів. Металург зазнав технічної поразки вже проти Чорноморця. Говерна програла Зорі 0-4. А Ворскла та Карпати на момент ефіру голів поки що не забивали. У легкоатлетичному манежі Київської школи вищої спортивної майстерності відбувся міський фінал всеукраїнського спортивно-масового заходу серед дітей «Олімпійське лелечення». За путівку у всеукраїнський фінальний тур змагалися представники 9 районів міста Києва. 9 команд, які складалися з учнів 5-6 класів, показали презентацію, чудове проходження естафети, а також кмітливість у вікторині. За результатами змагань перше місце посіли представники Шевченківського району зі школи номер 163. Друге місце здобули учні школи номер 104 Оболонського району. А замкнули трійку найкращих – учні Києво-Печерського ліцею номер 171. Учасники змагань, окрім знань з історії Олімпійських ігор, фізичного навантаження та емоцій, отримали подарунки з рук олімпійських чемпіонів. Дети участвуют в этом с огромным удовольствием. Это интересно, потому что это викторины, это и с пользой для здоровья. Вот. Важно, опять-таки, для администрации, потому что мы понимаем и растим здоровое поколение. Эти змагання є позитивом для того, щоб молоді люди мали можливість спробувати себе у фізичних вправах, і це якраз може бути стартовим капіталом для майбутнього спорту і для майбутнього життя. У Києві відбувся всеукраїнський турнір зі стрибків на акробатичній доріжці, присвячений пам'яті майстра спорту Костянтина Венгеля. Вшанувати пам'ять свого товариша, який 5 років тому отримав смертельну травму на тренуванні, зібралися понад півсотні юних акробатів, починаючи з 7-річного віку, з 5 областей та міста Києва. Найближчим часом організатори хочуть перетворити ці змагання на юнацький чемпіонат України, а також на міжнародний турнір. Вже дали попередню згоду на приїзд спортсмени з Білорусі, Казахстану та Азербайджану. Але навіть теперішній їхній статус має велике значення, адже дозволяє юним акробатам отримати таку необхідну змагальну практику. Соревновання чисто для малышні дуже мало. І от ці дополнительні старти на такому рівні, як всеукраїнські соревновання, дають можливість тренерам збірної і спеціалістам міністерства іменно підібрати от той костяк от тих майбутніх чемпіонів світу і Європи. Поки що на цьому все. Не пропустіть випуск новин о 19:00.